Батьківська територіальна громада знаходиться на перетині трьох районів Закарпаття та біля угорського кордону. Тут поле з сонячними батареями, функціонує транспортна логістика та працює елеватор. Громада амбітна, проте є над чим працювати. Наша громада знаходиться на перетині трьох районів – Ужгородського, Берегівського і Мукачівського району. І в нас досить розвинена транспортна логістика. Це стосується залізниці і взагалі М25, тобто дорога міжнародного значення, проходить через нашу громаду. Також наша громада знаходиться в межах 5-го Крицького коридору. Що теж цікаво, і звичайно, ми ж тут поруч з угорським кордоном, тобто потенціал у нас є розвивати проекти різного роду, використовуючи і людський, і логістичний, і демографічний, і інші такі показники. Розташування громади перспективне, проте з дорогами справжня біда. Повсюди ями, провалля та подекуди відніються шматки асфальту. Автошлях псує враження про населені пункти. Справи з дорогами, мені здається, як і всюди, дуже проблемні. Тому що, мені здається, ви вже побачили, що у межах селища дороги, скажімо так, нормальні, вони відремонтовані. Але в нас дійсно є дуже погані дороги, які потребують ремонту, тому що досить складно з одного кінця громади перебратися в інший кінець громади за короткий проміжок часу. І тут одразу виникає і проблема, тому що у нас дітки довозяться в навчальні заклади. Тому трішечки складно маршрути складати таким чином, щоб це можна було якомога швидше реалізувати. Також через громаду проходить траса міжнародного сполучення М25. На шляху почали ремонтні роботи, які проводяться у рамках президентської програми «Велике будівництво». Наразі у нас відбуваються ремонтні роботи, ви, мені здається, це також побачили. У нас ремонтують М25, який проходить через нашу громаду. Тобто це частково зачіпає наше селище Батьово, а також сусідній населений пункт Батрадь. Наступне обговорюване питання у кожній територіальній громаді – це медицина. Хоча у Батьківській територіальній громаді немає лікарні і мешканці змушені лікуватися в інших населених пунктах області. Проте тут функціонують ФАПи та амбулаторії первинної медичної допомоги. На території нашої громади лікарень немає, а в нас є лише первинна ланка, це АЗПСМ і ФАПи. Скажімо так, вони в досить непоганому стані, але як і інфраструктура в цілому, то звичайно потребують ремонту і нового обладнання, а також не вистачає кадрів. У СМТ Батьово, селах Свобода та Баркасово функціонують медичні пункти. Вони у хорошому стані. Відносно недавно тут провели ремонти фасадів та внутрішніх приміщень, закуплені нові меблі та технічне обладнання. Я так думаю, що за мої роки трудової діяльності це перший раз, коли ми маємо такі можливості дійсно в сільській місцевості надавати належну медичну допомогу. Маємо оснащення хороше, яке необхідно для первинної ланки. Маємо комп'ютеризацію наших закладів, тому використовуємо всі електронні можливості, цифрові можливості нашої країни. У селищі Свобода з будівлею ФАПу все в порядку. Проте лікар нарікає, що про благоустрій біля будівлі не дбають. Траву потрібно покосити, а відповідного оснащення для цього немає. Прошу газону косілку, а вони кажуть, беріть косу та косіть самі. По-людськи ви мене розумієте. Освічена молодь – запорука щасливої та успішної громади. Населення складається з угорськомовних та українськомовних школярів. Тому у школах змішана форма навчання. Є такі заклади, що у хорошому стані. А є такі, де капітальні ремонти не проводилися багато років. Що стосується освітньої сфери, то в нашій громаді наразі є 11 навчальних закладів. З них один заклад є приватним. Це мається на увазі школи, а садочки ми маємо всього 7. В межах нашого населеного пункту є 2 школи і садочок. Взагалі-то вся громада складається із угорськомовного і українськомовного населення, тож ми маємо школи, в яких навчають і українською мовою, і угорською мовою.
Хотілося б бажати краще на рахунок інфраструктури, тому що, звичайно, в нас деякі школи перейшли від району не в дуже гарному стані. Так, м'яко кажучи. Батівська загальноосвітня школа сад перших-других ступенів вже другий семестр навчається в оновленому закладі. Капітальний ремонт тут проводили у рамках проєкту «Велике будівництво», реалізовувати який почали ще влітку 2019 року. Наш навчальний заклад потрапив у проєкт «Великого будівництва». І фактично вже у 2020 році було повністю завершено ремонт нашого закладу. Функціонує у нас 9 класів і 4 групи садочка. Всіх приміщеннях, майже всіх приміщеннях зроблено капітальний ремонт. Тут оновили 80% закладу, до яких відноситься частина школи та садочку. Тут створені всі умови для комфортного перебування діток усіх вікових груп. Кожний вхід має окремо як для школа початкова, школа старша і садочок окремо. Тобто наші учні, вони не в контакті один з одним, і тим більше, що садочок, у них зовсім окремий вхід. У Батраді функціонує школа з угорською мовою навчання. Заклад розміщений у 4 корпусах по всьому населеному пункті. Це доставляє незручності вчителям, адже вони повинні добиратися до іншого корпусу. У нас проблеми в тому, що наші діти у селі навчаються у 4 корпусах, які розкидані досить далеко одна від одної. Наприклад, 4 корпус, там, де навчаються діти з українською мовою навчання, навчаються десь на 2 кілометри далі від головного корпуса, але директор у нас для школи одна. Свободянська школа – заклад, що потребує оновлення. На капітальні ремонти місцевий бюджет не може собі дозволити. Проте сприяє, аби заклад освіти брав участь у різноманітних освітніх програмах. Селищна рада подала нашу школу на ДФРР. Ми сподіваємося, що ми пройдемо, і у нас буде капітальний ремонт повністю. Дах, вікна, все повністю будуть робити ремонт. Проблем на нас немає спортивної площадки. Нам обіцяли багато разів, ще поки не була громада, так? Нам, поки ми були ще відносилися до Свободянської, до Свободи, нам обіцяли площадку. Обіцяно, чекають 3 роки, ми чекаємо вже 20 років. Поточні ремонти проводяться власними силами та коштами батьків. Фіззал у нас є, ремонт робиться своїми силами. Силами наших вчителів, тобто нашого вчителя фізкультури. Ремонт поточний, кожен рік здійснюється силами батьків. Над садочками працюють. Особливо допомагають тодішнім закладам освіти співробітництво з Угорщиною. Хоча деякі також потребують поточних ремонтів та майданчиків. Ремонтують дошкільний заклад освіти і в селі Свобода. Саме болюче питання, яке нас турбує, то заміна даху в нашому закладі, огорожа і ігровий майданчик, якого дуже не вистачає нашим діткам на подвір'ї гратися. А на даний час у нас на першому поверсі йдуться ремонтні роботи, які були заплановані влітку, але так пройшов час із документацією, що мусять закінчити на даний час. Проте є і ті, що доведені до ладу. Батьківський садочок відремонтували у рамках великого будівництва. Всі коридори різного кольору, на стінах малюнки, а під ногами тепла підлога. Садочок має всі необхідні вже покращені умови, тому сюди з задоволенням приходять діти і вихователі. Де? Ось що. Любиш ходити в садочок? Угу. Дуже раді ми оновленням, нашим ремонтам. Я вважаю, наше ОТГ, ми заслуговуємо на це все. Нам працюється тепер комфортно, в чистоті, в теплі. Дуже задоволені і батьки, і діти відразу відчуваються. Дітки йдуть ще з більшою наснагою до садочку. Жахлива ситуація в громаді зі сміттям. Повсюди стихійні звалища, сміття викидають біля лісу, адже його утилізацією ніхто не займається. У Свободянській школі через жахливу утилізацію на подвір'ї змушені почати сортувати сміття. Проблема у нас із сміттям. Сміття не вивозиться нікуди.
Тому ми вирішили, попередньо спалювали сміття на території школи. Я категорично проти того, щоб спалювати сміття. Пробуємо вирішити це питання так, що будемо сортувати. От у мене вже є так, коробки, майже в кожному класі вже є коробки. Ми будемо сортувати папір, пластик і загальне, яке не сортується. Папір і пластик будемо здавати на вторинну переробку, за що будемо мати якісь кошти школа, і потім будемо використовувати вже на потреби школи. А загальне сміття будемо домовлятися, куди його відвозити, але спалювати точно не будемо. Культуру в громаді почали запроваджувати вже після об'єднання. Тут відновили центр культури та створили здибанку – молодіжний простір для молоді всієї Батівської територіальної громади. Наразі ми з вами перебуваємо в приміщенні будинку культури селища Батіво. У нас функціонує, скажімо так, база молодіжного нашого простору, який називається «Здибанка», це саме тут знаходиться, але дітки входять в цей молодіжний простір із інших населених пунктів. Досить складно після карантину, от наразі от влітку, було трішечки так організувати і внести життя в культурну сферу, тому що всі якось так звикли вже до онлайн-режиму. Також наразі реалізують різні проєкти у різних галузях. Проєкти спрямовані як і на розвиток освітньої сфери, так і на культурної, на розвиток інфраструктури, тобто водопостачання, водовідведення, ремонт доріг. Також наша громада зацікавлена у співпраці на основі державного приватного партнерства –